15 квітня під головуванням міського голови Артема Семеніхіна відбулось засідання виконкому Конотопської міської ради, на якому було розглянуто наступні питання. Про внесення змін до комплексної програми «Правопорядок» на 2021-2025 роки, про затвердження складу тимчасової комісії з питання компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися у період воєнного стану і не отримують щомісячної адресної допомоги, для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг, про надання дозволу на право тимчасового користування елементами благоустрою комунальної власності Конотопської міської територіальної громади, а також розглядалися питання про надання одноразової матеріальної допомоги, про надання допомоги на поховання, про внесення змін до програми соціального захисту населення на 2022-2024 роки, про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, про призначення опіки над майном, про припинення опіки над майном. До міської ради з листом звернувся полковник Кащенко, командир військової частини, з проханням придбати та передати для виконання бойових завдань автомобілів підвищеної прохідності класу пікап. Питання було проголосовано одностайно «за» і виділено з міського бюджету 5 мільйонів 125 тисяч гривень для закупівлі 5 автомобілів для військової частини. Членами виконкому було затверджено також порядок компенсації витрат мешканцям громади шляхом перерахування коштів підприємствам-надавачам послуг з водопостачання та водовідведення, поводження з твердими побутовими відходами, управління багатоквартирними будинками, а саме Конотопському водоканалу, ВСП «Київська дирекція», філії «Центр будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель і споруд», АТ «Українська залізниця», ЖРЕП «Житлосервіс», ТОВ «ЖЕД «Сім вітрів», ТОВ «ЖЕД «Південна», ФОП «Войтенко», ФОП «Дідусів», ФОП «Льохка», ОСББ за березень 2022 року. Було затверджено також порядок компенсації витрат мешканцям громади шляхом перерахування коштів підприємствам-надавачам послуг з водопостачання та водовідведення, поводження з твердими побутовими відходами, управління багатоквартирними будинками. Компенсаційні виплати здійснюються один раз за березень 2022 року. Для отримання компенсаційних виплат особа подає заяву на ім'я міського голови із зазначенням письмової згоди на обробку персональних даних. В заяві вказується перелік послуг на відшкодування, номер особового рахунку в підприємствах-надавачах послуг. Заяви мешканцями Конотопської міської територіальної громади подаються протягом 14 робочих днів, починаючи з 18 квітня 2022 року. Управління соціального захисту населення Конотопської міської ради передає прийняті заяви на КП «Конотопський комунсервіс» підприємствам-надавачам послуг та ОСББ. Протягом 7 робочих днів після закінчення процедури прийняття заяв від мешканців громади КП «Конотопський комунсервіс» спільно з підприємствами-надавачами послуг та ОСББ опрацьовують прийняті заяви, обраховують суми до відшкодування по кожному підприємству окремо та передають до управління соціального захисту населення Конотопської міської ради. Управління соціального захисту населення після отримання суми здійснює відшкодування підприємствам-надавачам житлово-комунальних послуг та ОСББ вказані суми для компенсації витрат мешканцям за житлово-комунальні послуги за березень 2022 року. По всіх розглянутих на засіданні виконкому питаннях були прийняті відповідні рішення. Звання Героя України присвоєно полковнику Кащенку Дмитру Валерійовичу, командиру 58-ї окремої мотопіхотної бригади оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України за особистий приклад героїзму, яким надихає товаришів по службі, за надзвичайно ефективні бойові дії та конкретні і дуже важливі результати для збереження позицій нашої армії та вигнання окупантів, заявив Володимир Зеленський. Також президент розповів, що підписав цього дня укази про відзначення державними нагородами 237 військовослужбовців Збройних сил України, з них 34 – посмертно.
Слідчими Конотопського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом прокуратури повідомлено про підозру чоловіку, який незаконно видобув близько 90 тонн піску. У ході досудового розслідування встановлено, що зловмисник без відповідних документів за допомогою спеціальної техніки незаконно видобував пісок поблизу села Лисогубівка Попівської територіальної громади. Під час проведення обшуку на території підприємства правоохоронці виявили та вилучили 89 тонн незаконно видобутого піску та машинну техніку. Своїми діями зловмисник завдав збитків державі на суму понад 40 тисяч гривень. Слідчими Конотопського району відділу поліції під процесуальним керівництвом прокуратури повідомлено про підозру чоловіку у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого Кримінальним кодексом України. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді штрафу від 300 до 600 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до 2 років або позбавлення волі на той самий строк. З метою вшанування мужності та героїзму захисників та захисниць, висловлення подяки нашим воїнам та аби підтримати тих, хто бореться за мирне небо, а також з нагоди світлого свята Великодня, управління освіти Конотопської міської ради ініціює проведення з 18 по 26 квітня в закладах освіти національно-патріотичні акції «Подякуй герою». Учасникам запропоновано презентувати вірші, пісні, малюнки, проводити флешмоби, а також висадження квітів, дерев, організації благодійних аукціонів. Заходи, проведені в рамках акції, пропонують висвітлювати в соціальній мережі Facebook, використовуючи хештег «Подякуй герою». Комунальники Бучишківської громади упорядковують територію. Весна – це особливо напружений період для комунального підприємства кожної громади і для кожного громадянина. Кожен добрий господар знає, що це досить гаряча пора для проведення багатьох робіт з упорядкування дворів, прибудинкових територій, висаджування розсади та саджанців на земельних ділянках, наведення ладу у парках та скверах, а особливо у період, коли зникає сніг та настає перше потепління. Незалежно від воєнного стану, що запроваджено на всій території, комунальники активно проводять роботи з благоустрою, висаджують саджанці молодих дерев, прибирають навколо Бучишківського будинку культури, адміністративної будівлі сільської ради, дитячого садочка. Комунальники зібрали і вивезли сміття від місцевого кладовища тощо. Працівниками комунального підприємства проводиться постійна робота по розчищенню території громади від самосійних поростей та чагарників. Закликаємо всіх мешканців громади долучитися до весняних робіт та наводити лад на своїх угіддях, дворах, прибудинкових територіях, земельних ділянках тощо. Тільки разом ми повинні зробити нашу громаду чистою, привабливою та квітучою на заздрість ворожим сусідам, закликають бучишківські комунальники. Попівська сільська рада інформує, що за попередньою інформацією перевізника, з 18 квітня цього року буде відновлено автобусне сполучення за маршрутом Конотоп-Попівка через Питомник та село Вирівка за наступним графіком. З міста Конотоп о 6 годині 40 хвилин, о 12 годині 20 хвилин і о 17 годині 30 хвилин щоденно. З села Попівка о 7:30, 13 годині і 18 годині 10 хвилин. З усіх питань, що стосуються приватних пасажироперевезень, звертатися за телефоном 067 542 81 12. Поліція Конотопщини нагадує, добровільна здача зброї та боєприпасів звільняє від кримінальної відповідальності. 50 патронів калібру 7,62 мм, 64 патрони калібру 5,45 мм та дві підствольні гранати знайшли та добровільно віддали жителі Конотопського району. Під час патрулювання Конотопського району до працівників поліції за допомогою звернулося двоє місцевих жителів з бажанням добровільно здати боєприпаси, що залишили окупанти. У першому випадку чоловік розповів, що знайшов 50 патронів до автоматичної зброї калібру 7,62 мм на полі неподалік села. Ще одну таку знахідку, а саме 64 патрони калібру 5,45 мм та дві підствольні гранати добровільно видав інший мешканець району. Працівники поліції радять не наражати себе та оточуючих на небезпеку та вкотре наголошують, що громадяни, які добровільно здали зброю, боєприпаси, вибухівку, звільняються від кримінальної відповідальності.
До поліції почали надходити повідомлення від жителів міста Конотоп про те, що невідома їм жінка під приводом продажу талонів на пальне отримувала від них гроші, після того не виходила на зв'язок. У ході оперативно-розшукових заходів правоохоронцям вдалося встановити особу зловмисниці. Нею виявилася раніше судима 28-річна жителька Конотопського району. Вона в мережі інтернет знаходила об'яви громадян про необхідність купити бензин, зв'язувалася з ними та пропонувала свої послуги з надання талонів, отримувала наперед гроші і зникала. Наразі правоохоронцями встановлюються всі потерпілі особи від дій шахрайки. У поліції відкрите кримінальне провадження. Жінці загрожує покарання у вигляді штрафу від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправних робіт на строк від 1 до 2 років, або обмеження волі на строк до 5 років, або позбавлення волі на строк до 3 років. Та остаточне рішення щодо відповідальності постановить суд. Правоохоронці вкотре звертаються до громадян із застереженням бути обережними під час придбання товарів та послуг через мережу інтернет. Не перераховуйте кошти за ще не отриманий товар, будьте максимально пильними, не дайте жодного шансу шахраям збагатитися за ваш рахунок.